17 на годиннику в ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Чотири порушення щодо політичної агітації зафіксували правоохоронці на Хмельниччині від початку передвиборчого процесу. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в області Валентин Білянський. За його словами, порушення зафіксували у Шепетівці, Славуті та у Хмельницькому. На сьогоднішній день складено три протоколи, передбачених частиною 2 статті 212 зі значком 13. Тобто, коли розміщують білборди, як ви бачили, в принципі, станом на січень місяць у нас дуже багато залишалось білбордів, які були взагалі без будь-яких даних, а вже на сьогоднішній день є такі білборди, в яких не повні дані, тобто не всі перераховані в зазначеній частині. Тобто, якщо є певна частина, а деяких даних немає, це також вважається порушенням і відповідно складається протокол. Крім цього, складено один протокол за статтею 152 Кодексу України про адмінправопорушення, порушення правил благоустрою. Один з мешканців Славутщини в себе на балконі розмістив великий рекламний банер одного з кандидатів. Серйозних порушень щодо політичної агітації не побачили представники громадської організації «Опора». Про це каже координатор в Хмельницькій області Андрій Попик. Натомість зафіксували використання адмінресурсу в агітації. Використання бюджетних коштів для піару певних кандидатів в президенти, використання голів райдержадміністрації чи голови облдержадміністрації своїх посад для піару за чинного президента. І одне з масових порушень, яке було таке, це друкована продукція агітаційна без вихідних даних. Тобто партії масово робили продукцію не з виборчого фонду, точніше кандидати, не з виборчого фонду кандидата. За виборчим процесом стежитимуть і працівники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області. Про це розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника відомства Дмитро Бондар. Наразі рятувальники проводять перевірку приміщень виборчих дільниць. Проводяться перевірки протипожежного стану даних об'єктів. Керівникам об'єктів вручаються приписи, визначаються місця, де будуть на об'єктах безпосередньо знаходитись виборчі дільниці. Вживаються заходи щодо приведення електромережі, відповідний стан пожежобезпечний, визначається елемент опалення, які будуть опалюватися, забезпечення об'єктів протипожежними засобами, тобто вогнегасниками, справність систем протипожежного захисту за наявності, де вони є. 1535 виборчих дільниць працюватиме під час виборів на Хмельниччині. Промисловий скид з Понінкінської картонно-паперової фабрики зафіксували на території Житомирської області. Про це повідомила керівник управління екології та природних ресурсів Житомирської облдержадміністрації Оксана Ревенко. За її словами, на засіданні комісії з питань техногену екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішили ініціювати позапланову перевірку підприємства. Так у Житомирі збираються вплинути на промислові скиди у річку Хомора. Як повідомив житель селища міського типу Першотравенськ Житомирської області Борис Муравський, люди почали звертатись до прокуратури та екологічних служб за допомогою. Живих організмів в річці як таких немає. Тобто там раніше була риба, там раніше була якась флорофауна і зараз там немає. Тобто там навіть зілля по березі річки воно не росте. Ну, за останній період, буквально останнього місяця, скиди в річку зчастішали. Тобто вони раніше скидали раз в тиждень, зараз не скидають 2-3 рази в тиждень. І при чому скиди йдуть масштабно. Ми зверталися чергово до органів поліції, щоб вони якось попливали. Після того, коли ми побачили, що вони вплинути на ситуацію не можуть, ми почали звертатися до органів прокуратури, так само і до екологічних служб. Реакція з боку хмельничан, в нас все прекрасно, в нас всі аналізи в нормі, ну трішечки є відхилення. Наразі наші кореспонденти намагаються зв'язатися з представниками Хмельницької облдержадміністрації та екологічної служби. Подробиці дивіться у наступному випуску новин. До опівночі сьогодні можна зареєструвати шлюб у відділах державної реєстрації актів цивільного стану в трьох містах Хмельниччини. Про це повідомляє начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Каже, акція «Кохання поза часом» у місті Хмельницький проводиться вдруге. Вперше зареєстрували свій шлюб під час акції зможуть жителі міст Кам'янець-Подільський та Волочиськ. Візьміть ваші шлюбні ручки, прошу вас на початку. Прошу вас, Вадиме, ви перше одягайте ручку до рук вашій коханій Христині.
Вадим і Христина обрали для одруження день закоханих, як тільки вирішили побратися. Заяву подавали на початку січня. Да, спеціально вибирали дату, щоб спеціально 14-го розписатися. День закоханих, ми закохані, щоб було символічно. Начальник Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова в 9-й годині проводить третю шлюбну церемонію. Їх сьогодні буде 17. Сьогодні у день закоханих у Хмельницькому вирішили одружитися 17 пар. А послугою шлюб за добу скористалися 3 пари. Ця цифра з кожним днем зростала. По-перше, у нас пари почали подавати заяви ще в грудні місяці. Саме перша пара подала заяву 6 грудня, тобто вони вже, звичайно, розраховували саме на цей день. А були такі пари, які за наявності поважних причин, я маю право скоротити місячний термін, вони подали заяви вчора. І сьогодні, можливо, будуть такі пари, хай вони знають, що якщо вони очікують дитинку, якщо є спільна дитина, учасників бойових дій, діючих учасників, ми розписуємо в цей самий день, тому до опівночі ми сьогодні будемо 16-годинний робочий день у Хмельницькому ДРАЦІ раз у рік. Марина Зубова каже, заради кохання та поєднання доль можна й потерпіти. Ти доволі жваво це все проходить, навіть час і не замітає. Він так пролітає швидко, що навіть. І тим більше, що дійсно молодята є. У нас минулому році до 10-ї години вечора йшли молодята. Уже, правда, потім одна пара в 11 годин вечора прийшла, подала заяву. А так, насправді, є, люди ходять по відділу, цікаво, весело, святково. Заяву на одруження цього дня приймають також урочисто, каже начальниця ДРАЦІ. Подача заяви буде теж проводитися в такій от урочистій гарній церемонії, в залі. Тобто це буде згадка нареченим, молодятам на все подальше життя. Акція «Кохання поза часом» у Хмельницькому проводиться вдруге. Акція має два направлення. Перше – це одруження цього дня, а друге – це подача заявки про одруження цього дня. Тобто можна подати заявку, прийти лише з паспортом, двом закоханій парі в 11 годин вечора і подати заявку про одруження будь-якого дня протягом року, після місяць, пройде місяць після цього. Рекордна кількість пар у День Святого Валентина у Хмельницькому брала шлюб у 2008 році, каже Марина Зубова. Тоді День закоханих випав на вихідний і за день одружилося 38 пар. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. Нічну екскурсію «Love in Art» до Дня закоханих підготував Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила наукова співробітниця закладу Ольга Нікітіна. За її словами, у Валентинову ніч на відвідувачів чекає оповідь 14 історій кохання відомих українських художників і музична програма. Початок о 19-й. Це історія кохання між художниками, це історія кохання взагалі еліти митців українських, як вони зустрічали одне одного, як взаємно надихалися і які, власне, були продукти їхніх світлих почуттів. Отож, якщо хмельничани хочуть долучитися до сучасного українського мистецтва та пізнати, які амурні історії супроводжували становлення українських митців, вони прийдуть обов'язково до нашого музею 14 лютого. Відкритий чемпіонат області з легкої атлетики в закритому приміщенні серед юнаків та дівчат відбувається сьогодні в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді у програмі «Біг та стрибки». Світлана Поробок розкаже більше. «150 спортсменів – це юнаки і дівчата 2007 року народження і молодші – сьогодні змагаються у Хмельницькому. Це представники нашої області і міста Тернопіль. У програмі змагань – стрибки в висоту, довжину та біг на дистанції 60, 200 та 600 метрів. На 60-метрівці з результатом 8,65 секунди перемогла 10-річна Катя Крушинська. Вона займається легкоатлетикою в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. 8,65. Це твій найкращий результат? Ні, в мене було 8,60. У мене боліла нога, і я гірше пробігла. У бігу на 200 метрів серед юнаків переміг хмельничанин, спортсмен обласного центру фізвиховання учнівської молоді Ігор Любий. Результат 11-річного атлета – 36,35 секунди. У мене був рекорд 35 секунд 95 мілісекунд. Ще стрибаю в довжину. Мій рекорд 4 метра 3 сантиметри. Серед дівчат на цій дистанції першою фінішувала спортсменка з Тернополя Уляна Тихоненко. Вона пробігла 200 метрів за 36 секунд. За її словами, 200-метрівку атлетка сьогодні бігла вперше на змаганнях.
Я дуже хотіла перемогти, на всю силу бігла. Я завжди біжу 60, 100, 200, 300, 400 бігла. Спортсменка каже, дистанція складна, бо доводиться долати віражі. Без підготовки це непросто. Суддя змагань, заслужений тренер України Вадим Крушинський, каже, в такому віці вже можна визначити, які здібності має дитина. Важко зараз так діток виділяти, але загалом здібності вже з цього віку достатньо гарно проглядаються. Просто навіть елементарно по антропометрії, по фізіологічним даним вже можна відрізняти і бачити, де є перспективна дитина, а де є просто дитина, яка може собі займатися для здоров'я. За словами Вадима Крушинського, саме в такому віці прийшла займатися спортом сьогоднішня рекордсменка в стрибках у довжину Марина Бехраменчук. Саме такий вік, і скажу відверто, що з першого тренування, коли я її побачив, я колезі свої сказав, що ця дівчинка буде далеко стрибати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!